Інший представник нашого міста у другій лізі, спортивний клуб «Дніпро-1», переміг «Металіст» 1925. Підопічні Дмитра Михайленка забили гол у середині першого тайму, а суперник втратив декілька нагод для взяття воріт у кінці матчу. Подробиці поєдинку, а також коментарі тренерів в матеріалі далі. Долю матчу вирішив гол, забитий клубом «Дніпро-1» на 27-й хвилині. Затяжну атаку господарі поля завершили прострілом з флангу Владислава Войцеховського і ударом вже в порожні ворота Олега Кажушка. У дебюті другого тайму спортсмени Михайленка мали шанс подвоїти результат, але не найкращим чином пробив по м'ячу Войцеховський. Далі металіст повністю перехопив перевагу на полі. Можна відзначити дальній удар Краєва. Але найреальніший шанс зрівняти рахунок втратив Дегтяренко. Харків'янин вийшов сам на сам з кіпером суперників, однак пробив мимо. У підсумку мінімальна перемога СК «Дніпро-1». На думку наставника металіста, його підопічні заслужили нічию. Первый тайм больше удался Днепру, второй тайм нам. Единственное, Днепр забил, мы не забили. Ну, в принципе, по игре я считаю, что ничейная игра. Есть большое количество молодежи в команде, которая там, выйдя на замену, для них, наверное, сейчас это был немного другой темп, другой уровень борьбы, поэтому мы как бы понимаем их ощущения. Вот, ну, так, в принципі, результатом довольний, поэтому нужно двигаться дальше. Отже, Дніпро-1 розпочинає сезон з перемоги. У наступному турі команда Михайленка зіграє у Запоріжжі проти Металурга, а футбольний клуб Дніпро вдома прийматиме енергію з нової Каховки.